Привіт усім! Польські перевізники хочуть перекрити усі пункти пропуску з Україною на 2 місяці. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Задаєте питання, отримуєте відповіді. Починаючи з 3 листопада, польські перевізники хочуть зробити велику акцію протесту, щоб домогтися своїх вимог. Перший захід вже узгоджений з місцевою владою і розпочнеться з 10 години 3 листопада поблизу пункту пропуску Корчова-Краковець. До речі, зараз бачите на екрані офіційний документ, який вдалося знайти. Трохи пошукавши, промоніторивши, є ось такий скрін документу і кажуть перевізники, що і надалі всі пропускні пункти будуть перекриватися. Яка ж причина страйку польських перевізників? Надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС. Польські перевізники вимагають повернути українським перевізникам дозволи, посилити українським перевізникам правила перевезення по ЄКМТ, щоб українські компанії не могли реєструватися, якщо фінансова компанія знаходиться не на території ЄС. Окрему чергу в Є-черзі для авто на номерах ЄС. Окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур. І доступ до системи «Шлях». Також є ще інформація, що 9 листопада планується страйк співробітників портів Гдиня та Гданська через збільшення об'ємів роботи, але немає підвищення зарплати. Тобто роботи збільшилося, а зарплату не піднімають. І тут теж будуть страйкувати. Як бачимо, Польща, польські підприємці, перевізників можна теж назвати підприємцями, вдається давити на Україну, на українську владу і на польську владу тим, що вони перекривають кордон. Вони подивилися, що один раз, другий раз вийшло, були тоді перекриття кордонів щодо зерна. Українська і польська влада сідали за стіл переговорів, і яким чином це питання вирішувалось. І зараз вони далі давлять на Україну і українських перевізників, щоб тим не давали бонусів, не давали полегшень, а навпаки, більше і більше обтяжували, тому що польські перевізники програють українським перевізникам в тому випадку, що ті не мають певних дозволів, їм їх забрали, і там список щойно чули і бачили. Якщо це все округлити, ті всі перепони, додаткові дозволи і все, що вимагає польський перевізник, то це все сходиться в тому, що вони хочуть більше заробляти, вони хочуть більше грошей. Українці їм перебивають ті чи інші заробітки і борються вони за гроші. Це все дуже банально, дуже просто і зрозуміло. Вплив – гроші, гроші – вплив. Як би там що не було, яким способом би це все не вирішилося, борються за вплив і гроші. І це факт, і це точно питання, яке не обговорюється. Звичайно, що якщо кордони поперекривають, а я впевнений, що все ж таки до цього дійде, то знову Україна і Польща будуть змушені спілкуватися чи на між міністерствами, чи, можливо, президенти будуть спілкуватися, чи прем'єр-міністри. Теж невідомо, бачите, в Польщі зараз буде зміна влади, невідомо, який там представник, яка там влада в них сформується. Ну, не факт. Точно треба буде розмовляти і вирішувати. Навіть якщо не виконувати всі вимоги перевізників, то на якийсь компроміс потрібно буде йти, а це в свою чергу буде впливати на українського перевізника. Звичайно, подивимось, це буде справа дипломатів, які між собою будуть спілкуватися і вирішувати ті чи інші питання. Сподіваюся, що для України і для україно-польських відносин це не повпливає в гіршу сторону. Тобто є проблема, є питання, її потрібно вирішити. Я б хотів, щоб цією проблемою зайнялися ще до моменту блокування кордону. В нас так рідко буває, що проблему вирішили ще на початку проблеми. Переважно є проблема, доходить до якоїсь кульмінації, тоді сідають і вирішують. Хотілося, щоб її одразу вирішили ще до моменту блокування і нікому ніякого дискомфорту не було. Для звичайних громадян України чи Польщі, які будуть перетинати кордон автомобілями, автобусами, це не мало би спричиняти проблем. Можливо, будуть якісь більші корки,
На кордоні черги збільшаться, але це не перекриє кордону взагалі, це перекриє вантажні перевезення. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була важлива і цікава. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост, не забудьте підписатися на цей канал. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім країнам, які допомагають Україні перемогти.